Всім привіт! Сьогодні вам розповім цікаві факти про акселотлів Акселоти по собі личинки вони досягають до 30 см завдовжки. Мають здатність відрощувати нові кінцівки. Якщо акселоти личинки, то вони все одно відносяться до групи ж... хижаків. Акселотлі можуть страждати на хворобу канібалізм. Вони живуть більше 10 років. А також аксолотлів називають водяними чудовиськами.